прозвучал свисток. Пельчук. Немного не хватает ему, чтобы достать мяч. Куда ты, я? Отходи, прямо с поля, да, вводил здесь Симоненко. Нельзя, конечно, так водить. Козырь этот пас перехватывает, сразу же устремился в атаку. Самчук. Мороз. Сушон играет на Кузьмич. Снова Мороз. Сзади его опекает в отборе. Пытается сыграть. Классно он распорядился с мячом. Я бы сказал, набрал он такую игровую форму. Видно, что чуть легче двигается, чуть быстрее. Но это все ощущается. А вот какой момент у Бакарди только что был. Гуменюк Микола кидає далеко вперед на Самчука. Йому вдається переправити в бік воріт, але не в площину. Сушон. Притримує м'яч, кидає далеко вперед. Трошки засильно. Як для Козиря. Старайся з ближніми, відкривайтесь. Не запускаємо. Андрієць. Симоненко. Притримує м'яч, змушений відпасувати на Миколу. А ты просто на вынос грає, Самчук. Самчук успевает обработать этот мяч. Вот если бы Сушон не вышел, то я думаю, момент бы был бы классный. Как минимум Самчука. Сушон кидает. Мороз продолжает далее. Кузьмич через центр. Непогано, в принципе, сейчас разыгрывает Бакарди. Притримав Кузьмич. Какой пас-то отдал Назар? И что у нас? Перекладина и штанга сразу. А это, зрештою, вдається все ж пробити. Знову відзначається Назар Кузьмич. Забуває на 22-й хвилині. Рахунок 6-3. Вдалося покатати м'яч вперед. Козир поборовся. Проходить далі. Удар. Забирає м'яч Микола Гуменюк, кидає Самчука, той пробиває, але не точно. Ну, цікаво, що на вістрі саме Самчук б'є, мабуть дали йому пограти попереду. Клімов відпасовує на Самчука, трошки сумбур. Вжинтілся темп, согласись, Костя. Совершенно противоположность от первого тайма. Аут белый. Самчук все-таки играет в отборе и отбирает этот мяч. Правда, не удается его сохранить для своей команды. Останавливает, будем так говорить, Мороз. Дается Климову поборотися, зачепитись за мяч. Климов одразу же намагался. Розіграти без свистка. Ну, тут вирішив підключитися Микола Гуменюк. Схоже, саме він пробиватиме ці штрафні і виставляє. Я говорю, успокоїли. Стару далю, будь там розбиратися. Порушив правило там. Клімов. І жовту картку отримує. Третій номер. Клімо. Сушон. На козиря. Тут притримав м'ять, продовжив далі. На Кузьмича. Цікаво розіграли. Мороз пробиває, але вдалося зблокувати. Трошки не вистачило темпу, аби вдало розіграти. Але комбінація була непогана. Козир. Отклонялся, но ударить смог. Правда, это такой удар, конечно, не для Гуменюка. Не для того, чтобы заставить понервничать Николая. Олег Самчук работал. Бельчук перехватил. Кузьмич.
вийшов просто сам на сам, але прицільно пробити не зміг. Уже більше схоже було навіть на закид туди надалі. Самчука тут залишили без опіки, менше зовсім. Тут порушення кількісного складу. Тут вільний удар буде для. Дальше от мяча, стеночка. Клімов сильно пробиває. Багрій там вовремя, да? Оказывается, опять же, вот часто попадает в эпицентр того, где должен быть мяч. Багрій классно обыгрывает Кузьмич, сохраняет мяч. Дається навіть пробити добивання. Це вже ушкодження отримав Гоменюк під час цього сейву і змушений піти. Зворіт. Прострільний зам, де зачепитися удар. Дотягнувся там. Олег все ж до м'яча. Да, зміна у братів, як я розумію, произошла. Николай Гуменюк вийшов з ворот. Ну от Олег став на ворота. Климов. Делает навес, этот навес неточный, корень перехватывает. Ну как будут разгонять атаку сейчас Бакарди? Будет ли удар? Да. Удар есть. Это гол. Александр Корень забивает на 27-й хвилине. Рахунок стоит 6-4. Потихоньку наближается Бакарди, не догоняет. Все ж торнадо. Да. И, схоже, справдилось твоє. Твій прогноз справдився, що сил залишатиметься у торнадо все менше, а от Бакарді навпаки зможуть додати. За рахунок більшої кількості замін, та і, чесно кажучи, грали вони і в п'ятьох, і в шістьох, тому сил у них завжди вистачає до кінця. Звикли до цього. Звичайно, залишили. Семененко. Удар, вдається зблокувати Сушону. В ходу пробивав, хороший перехват. І на рівному місці едва ли вот эту погоню за то, что за счетом не отвлеклись на то, чтобы сами не пустить Бакарди. Донченко відпасовує на Багрія. Володимир спокійно тут розібрався, пройшов далі. Мороз розганяється, буде бити. Добивання. Ну, злітає просто м'яч з ноги у Корня. І це аут. Андрієць, Клімов. Дані такий закид, але Сушон абсолютно готовий. Не треба його тримати додатково ще в тонусі. Донченко. Вдається пробратися. Пас не проходить. Мороз пытається зараз, я б так сказав, звинтити знову темп, як це було. Когда вот отрезок был из двух-трех мячей хороший, когда удавалось забивать, честно говоря, сейчас, по-моему, такое впечатление готово уже торнадо посопротивляться. Ну, вот сейчас перехват от Кореня. Мороз удается удерживать мяч в ногах. Небезпечно, насправді. Дітний, схоже, мікроушкодження отримав Мороз. Ну, ми будемо сподіватися, що все в порядку і зможе він продовжити гру. Ну і що, схоже, пенальті. І хороша нагода для Бакарді скоротити до мінімального відрив. Торнадо, Корінь пробиватиме. Удар, вдається зблокувати, добування не зовсім вдало, і одразу ж Гаменюк вкидає далеко вперед. Семчук, Олег Гаменюк, перепрошую, отримав м'яч. Мороз, цікаво розібрався, на Корня. Закид, вдається забрати Гаменюку м'яч, вкидає. Далеко вперед. Мороз перехватывает. Пытается обыграть сейчас здесь Андреец, но поймать на движении удалось. А вот
Достать мяч, конечно, далеко. Явно отпустил. Гуменюк. Хорошая обработка. Прямой удар. Эти глуховатые. Сушон вышел-то далеко. И за це карає торнадо. Забиває черговий свій м'яч Олег Гуменюк на 30-й хвилині. Гуменюк, Олег! Ось, пацани, забрав! Счет 7-4. Что, второе было? Остановись, друг. Назад. Давай быстрее. Дай мяч. Олег, давай мяч. Олег, Первая передача уже на старте. Специальный гол. Сколько мяч пилю? А заебало, сколько тут вот. Отдай ты мяч. Мороз. Розганяється, вдається йому пробитись. Простріл низом. Ну, хорошо здесь собрал двоих игроков, а вот прострела дать точно не смог. Там козырь, честно говоря, вперед чуть пошел открываться на дальнее. Не хватает вот именно такого желания вырвать победу, как у Мороза сейчас всей команде Бакарди. Вот хочется увидеть, как завелись. Ну вот. Дима Козырь только что хороший момент у него был. Так, на сам технику створив він його ж, до речі. Так услышал мои слова, будто а вот Симоненко тут скорость явно не хватит. Слушай, он Владимир. Такие передачи, конечно, нельзя отдавать. Классно перехоплю, але не побачив, скажи, Олега. Гуменюка, і що? Повз ворота. Ну, дуже хочеться забити. Класний шанс, насправді, не знаю, чому Олег запропонував Ласу самому там розбиратися. Могли б забити ще один гол. Гуменюк Ніколай. На Самчука. Я не видел, стоило на мяч. У нас времени так много. С игроком, вот, выталкивай его отсюда. Выталкивай уже из штрафной, перед тобой держи игрока. Олег Гуменюк ударил просто, хотя один футболист стенки был, и на самом деле была там дырка. Можно было в девятку, в шестерку справа попробовать пробить. Ну, трошки за высоко мяч пішов. Ну, пасы в никуды. Вообще такая игра. Гуменюк вдається зачепитись, відпасовує на Самчука, той повертав. Але Більчук перший опинився на мячі. Тут помітив порушення. П'ять фолов у торнадо. П'ять фолов. Більчук. Багрій. Притримав м'яч. Тут вже намагається далі розігнатися, відпасовує на Більчука. Бо простору не так багато. Класно. Тут Олександр знайшов простір для передачі, але в підкаті. Олегу вдалося зблокувати. Сушон. Ну куди, блядь, Сушон? Все нормально, подавайте туди. Давайте, пацани, подавайте. Или ви мені здесь, ігра. Я не м'яч, я не зачнули. Не, ребята, ну. Перед собою врага держи. Підказуємо на Миколу, що треба менше фолити. Ну і справді, часу ще багато, а порушувати правила не можна. Будь-яка випадковість може зіграти зараз проти торнадо. В нього залишили просто без опіки Клімова. Ні. Розворота, удар. Перед собою. Клімов. Самчук. Вот здесь просто рассчитывал на поддержку партнера, что он дальше будет продолжать это отыгрывать. А вот тут что? Просто на ровном месте. Часто ошибаются и одна, и другая команда. Бельчук. Александр играет правее. И какой момент? Ну тут, конечно же, Козырь Дмитрий забивает. Ну і справді, дуже важливий гол Дмитро Козир забиває. Він дозволяє Бакарді справді поборотись.
за нічию, як мінімум, там хтось знає, може і витиснути перемогу. Вырвати. Да, ну два мяча ще, Костя, два ще мяча треба знайти Бакарді, щоб поборотися за нічию. Ну і для цього є 5,5 хвилин, цього більш ніж достатньо насправді. Зачепився, відпасовує далі на Кліма, до м'яч не доходить, Козир обробляє, одразу вже заганяється. Передача не зовсім вдала, і от тут вже хороші шанси можуть бути у торнадо забивати. І так, вдається це зробити. Визначається Влас Самчук. 35-та хвилина. Самчук, Влас. Да, ну я в свою очередь скажу, що вот і не доглядели в обороні. Огромное желание у Бакарді взяти такі 3 очка з таким-то збором. Понимают они, что есть и минуты, где можно и пополнить силы, но ненаигранный состав – это беда, как раз, когда пробуют, я бы так сказал, большие составы команды. Не играли они таким сбором еще ни разу. Вот хороший момент у Торнадо был, только что Самчук класс снова пробивал. Климов хороший сброс сделал. Ну, это Кутова и для Торнадо. Грі так якось легко перехоплює, але одразу ж, чи правда, і вибиває вал. Перед собою бригаді жуть, стань, вон, справа і грот. І ми нас 4, запомнить. Давай, будемо время до бачати. Дивіться, зачепитися тут Гаменюку, Миколі. Во, зразу, во. Розіграли швиденько. Синє. Входим. Сильний удар, але здається, сушонок. Такі не зовсім голкіперські манері стримати. Наступ зараз Торнадо. І от уже м'яч переходить до Бакарді. Розіграли. Мороз. Прочитали це дійство його і приходиться зараз в отбор. В отборі грати. Климов. Проти Багрія. Технічно. Але це вже було зайве. І Кузьмєч, як класно розганяється на Більчука, то одразу ж повертає, але встигає Самчук вибити. І трошки розрядити обстановку. Не просто дався йому цей ривок, як бачимо. Більчук. Удар. Гамнюк просто підбирає м'яч. Ну, цікаве рішення зміг знайти Микола, але не готовий до такого Самчук. Ну, явно сил не так-то вже й багато залишилось у Торнадо на противагу початку зустрічі. Да, ну і, звісно, треба відмітити також, що зараз ці срыви атак Бакарді заставляють, от Торнадо срыви, заставляють їх спішити. А з цим сумбуром не факт, що хладнокровно зможуть приймати рішення. Догонять завжди непросто, навіть з учетом того, що в обороні сьогодні куча просто ошибок. И у одной, и у другой команды нет стабильного состава на данный момент. То есть сегодня мы видим сбор, что у той команды экспериментальный. В Бакарді объем игроков и просто не сыграны все вместе друг с другом. Ну, а у Торнадо не все присутствуют. Так, еще досить шукают они какие-то свои склады, справді, більш-менш стабильные. Менюк Микола перехоплює одразу ж далеко вперед. Сушон вбросив правее. Корін шукає, як далі продовжити атаку. От, тут один стоїть. Дай йому, він мені віддасть. Далеко вперед. Багрій. Семененко вдається зачепитися левого Менюку. І хорошу передачу віддає, але Клімов просто не влучає по м'ячу. За кожен, блядь, підписав хуя, дайте спокій. Успокойся, за! Андрієць, Багрій. Перед собою, бригадир. Ну, здесь просто придерживает мяч по двум причинам. Времени-то остается совсем немного, 50 секунд. Ну тут що, вдалося вибороти м'яч Олегу і забити ще один гол.
попытка, имитация попытки достать этот мяч от сушеного Владимира была. Сергея. То есть, прошу прощения, Сергея. Хорош, хорош, пацаны, давай на нас. Що, розіграли? 9-5. І, ну, власне, на 39-й хвилині вдається Олегу забити ще один гол. Я стою на суботні з вами. Ми здаємося в суботні з вами. Він підійшов до мене, я стояв. Так отойди от нього. Удар на поворот. Гуменюк Николай. Очень сильный удар, но я думаю, это последний гол в этой встрече. Так и есть. Гуменюк Николай на 39-й плюс-плюс. Счет становится у нас 10-5, да. И выигрывает команда Торнадо, с чем мы ее и поздравляем.